Вітаю вас, шановні підписники, глядачі, хто натрапив на цей канал випадково. Сьогодні оцей буде випуск без теми. Тобто я навіть не буду його редагувати. Тобто цей випуск без сценарію, без якоїсь прив'язки до якоїсь події і без редакції. Так що можуть бути оці от таке от може бути. Будуть паузи. Можливо, для когось буде це не нудно, можливо, для когось нудно буде. Тож, якщо перематуйте, прокручуйте, ставте на швидке відтворення. Якщо хочете щось, можливо, цікаве почути. А це будуть просто роздуми і буде відповідь на питання. Тому що маю аж одне питання, бо я зробив пост, опитування на каналі. Одна людина задала питання, яке буде далі оголошене, і я дам відповідь на нього. Отже, про що буде йти мова? Все-таки я тут зробив якісь теми, щоб поговорити. І, можливо, так сказати, перше питання. Для чого я розпочав свій блог? Як я вже зазначав в першому епізоді, коли я почав публікувати свої відео, як я вже зазначав, тобто цей блог – це документування мого життя, в першу чергу. Тобто це свого роду такий відеоархів, в якому я фіксую події свого життя в цікавому ключі для себе, для інших. І я вирішив фіксувати це з моменту виїзду з України і потрапляння в Європу в якості шукача притулку. І от я розпочав свій блог. Звісно, в мене були вже думки розпочати його ще раніше, але завжди щось заважало. Чи то я сам собі заважав, чи обставини заважали. А так, в один момент якось все зрослося. Я докупив по мінімуму необхідне приладдя, тобто лампи підсвітки, штатив для цього всього, штатив для телефону, штатив для мікрофону. Звукова карта вже була в мене. iPhone старенький, 12-й, але непогано знімає. І я вирішив розпочати такі от фільмування. Тому що я колись іще, коли започаткував свій музичний канал на Ютубі і з ідеєю робити випуски, я робив їх по створенню музики за допомогою комп'ютера, в програмах. Тобто я це починав робити взагалі на самому мінімумі. І в мене була основна така умова для мене – обов'язкове ведення каналу українською мовою. Тобто я взагалі свої відео спочатку самого я не викладав російською. Хоча я був досить довгий час російськомовним. Але от умова в мене така була. Сам для себе я поставив, що обов'язково буде україномовний YouTube-канал. І я його започаткував. Зараз я відкрию все-таки сторінку. При вас це роблю. Редагувати я нічого не збираюся. Я зараз зайду на свій канал, на музичний YouTube-канал, і подивлюся, коли він в мене створений, щоб точно сказати. Отже, мій YouTube-канал. Такс. Коли ж він в мене створений? Бачите, займаюся, як кажуть, цим YouTube-каналом, а зараз шукаю
де можна подивитися, коли ж він був у мене створений, мій YouTube канал, цей музичний CJ Mars Production. Так, в YouTube студію зайду зараз. Цікаво все-таки, самому цікаво, в якому ж році. Ну, це десь точно рік, здається, 2014 чи 2015, може раніше ще. От точно не пам'ятаю. Але от в ті часи, тобто, звісно, вже після Революції Гідності. Так, да, після Революції Гідності, да. Це 2015 рік все-таки, скоріше за все. Я створив свій YouTube-канал CJ Mars Production. До цього в мене був вже обліковка була, Сергій Макаренко, там щось я робив таке, викладав, всяку муть, як кажуть. Як є вираз такий цього Вандрієнка в Довгоносиків. Люблю по вечорам смотреть всяку муть, де безлошадні крестьяне лошадних б'ють. От і я там викладував всяку муть якусь. Ну, зараз, може, теж це муть, а може не муть, не знаю. Так от, для цього я продовжив свій відеоблог. Тобто, його якби відновив і зробив реновацію. І, звісно, я планую ще в думках і взагалі в планах в мене багато розказати історії з власного життя, які переплітаються з історіями інших людей, таким чи іншим чином, відомих, невідомих, кумедні події свого власного життя, які, я думаю, можливо, будуть цікаві загальній аудиторії. Якось так. Тобто, такі ідеї. А щодо, до речі, російської мови, то українізуватися я почав ще раніше, ще до Революції Гідності. І ще фактично з 2008 року, коли я потрапив працювати на студію звукозапису в Київ. Взагалі, для мене не була проблема розмовляти російською мовою ще з часів школи, наприклад. Тому що я вчився в україномовній школі, в селі. Я застав, звісно, совок. При совку я почав вчитися в школі ще. Але це була україномовна школа. Звісно, була русська література, язик і все інше, але всі інші предмети, математика, географія, природознавство, біологія, все викладалося українською мовою, українська мова. І, в принципі, для мене не проблема була розмовляти українською мовою. Хоча моя рідна мова взагалі – це поліський суржик, це полеська говорка, якою зараз я намагаюся перейти. Хоча я коли спілкуюся зі своєю мамою, то я автоматично переходжу на неї. А зараз спеціально якось так трошки важко. Вона суміш білоруської, української, там вкраплення москальської є, польської, литовської, там багато мов намішано. І ця унікальна поліська говірка, тобто, як мені мама говорила взагалі, кажуть, що це досить таки унікальна говірка цього регіону. Це біля Прип'яті, село Чистогалівка, село Чистогаловка було, озера там були і ліси, це Полісся. І ми там жили до аварії. Отже, моя така от говірка рідна – це поліський суржик. Поліська говірка, діалект, можна сказати, унікальний. В інших селах на Чернігівщині, теж на Поліссі, він схожий чомусь, але дуже відрізняється. Дуже відрізняється, можливо, в сторону російської мови і білоруської, тому що я теж доволі довгий час прожив на Чернігівщині, на кордоні з Білоруссю. То теж там розмовляв цим суржиком, він схожий дуже. Але, як я вже зазначив, в школі я
навчався в україномовній школі, але була свого часу мода розмовляти по-русски. Тому що если ты разговариваешь по-русски, то ти как би другого сорта чоловік. І таке нам вкорінювали в голову. Особливо, коли ти приїжджаєш в місто. Тому що, наприклад, той же самий Чернігів, Славутич, біля якого я жив колись, вони російськомовні. Чернігів тоді був, мабуть, на 90% російськомовним. Славутич на 99% російськомовним був. І, звісно, була мода говорити по-русски. І от розкажу такий кумедний випадок. Це вже коли я працював колись в Чернігові експедитором-вантажником, їздили ми в Харків закупати товар для будівельного магазину. І там на ринку Барабашова, звісно, я розмовляв тоді російською. І на ринку Барабашова після закупків там ходили, купували собі щось, одяг там, все таке. І я почав розмовляти з однією продавчиною там. І вона на мене: а ви не з Москви, случайно? Я говорю: ні. У вас такий московський акцент? Я говорю: да ні, я ніколи в Москві не жив, я взагалі в Росії ніколи не був. Вона здивувалася. Був такий в мене період в історії, мого життя. Але при цьому я навчався, коли, вибачте за сумбур, вибачаюсь, бо без сценарію розмовляю взагалі, без сценарію веду цей випуск. Коли я ще навчався у Чернігівському юридичному коледжі, то навчання відбувалося українською, звісно, але багато літератури юридичної було російською. І мені доводилося на ходу робити не дипломну роботу, не екзаменаційну, а залікові роботи. Я писав чистовик з російської на українську мову. На ходу перекладав. Тобто, якби переключатися між мовами мені було легше. Зараз важче. Тим більше, що я вчу ще німецьку, намагаюся, і важче. Але все-таки змушую себе думати німецькою зараз. Українською не забуваю. Про москальську мови не йде зараз. Але тоді я робив от так. І писав в чистовик залікові роботи, без помилок, з російською на українську, спокійно, без чернеток. Таким можу похизуватися. І потім довгий час у мене було російськомовне середовище, я розмовляв російською. А коли в 2027 році, вибачте, а коли в 2008 році, я потрапив працювати на студії звукозапису, де середовище було україномовне, я вдячний, до речі, за цей досвід, я перейшов на українську мову. І в побуті я ще розмовляв російською, так, я розмовляв українською. І я перейшов ще до Революції Гідності на українську мову. Так що хтось переходить зараз, хтось перейшов після повномасштабного вторгнення, хтось після Революції Гідності. У кожного свій період. Отже, такий відступ про мову і про мій YouTube-канал музичний, який я розпочав тоді ще у 2015 році, який був присвячений виключно музиці, випускам про музику, а потім він плавно перейшов, я там просто публікую свої роботи. Ремікси, авторські роботи деякі. Тобто це от такий музичний YouTube-канал. А оцей канал життєвої історії. Для цього я його створив, для життєвих історій. В широкому сенсі розуміння цього слова. Тобто він буде не вузько спеціалізований. Я тут буду зачіпати теми і з технологіями, і з тою ж самою музикою. Там буду намагатися зачіпати. Наскільки буде вистачати енергії і взагалі часу. Про умови, в яких я тепер
перейду до умов, в яких я знімаю свої сюжети. Ну, ні для кого вже не секрет, що я не живу в Україні, що я мешкаю в Австрії зі статусом захисту, інтегруюсь, шукаю роботу на даний момент, активно шукаю роботу через інтернет, ну і так. І живу фактично в соціальному житлі. Звісно, цей бекграунд, який ви бачите, це стіна і умови життя досить такі, я б сказав, спартанські. Ну, є всі необхідні зручності, там туалет, душ є, але одна кімната. І, звісно, я не можу похизуватися бекграундом, тому знімаю відео на голій стіні. І тут таке питання, до речі. Я там ставив гітару, клавіші, тобто, але зрозумів, що музичні інструменти, вони якось не дуже пасують до тих історій, які я вже розказую. Можливо, коли я буду про музику щось розказувати, історії пов'язані з музичним бізнесом, можливо, я буду ставити ще ці інструменти, на яких я, звісно, іноді граю. Але подумав і проекспериментував. От 2 випуски один випуск я поставив віртуальний надпис життєвої історії, а другий випуск іще я взагалі прибрав гітари і поставив на бекграунд, типу віртуальну кімнату, там із зеленню, з поличками і надпис теж життєвої історії. Ну, я подивився, да, воно все-таки не то. Тобто не живе. Воно все-таки відрізняється. Хоча намагаюся його приблюрити, обробити, але все-таки ні. І отже ж я зараз покажу вам, як вам більше подобається з таким бекграундом, тільки там заблюреним, можливо, підфарбувати ззаду ще щось. Ну, штучно, звісно. Або повісити просто букви, от які зараз мають з'явитися тут, сподіваюсь. Або повісити ось цей бекграунд, який штучний. Мій силует вирізаний, оброблений, а він за мною стоїть. Тобто, на вашу думку, таке маленьке голосування. Ну, звісно, мені більше подобається просто назву помістити. Я ще попрацюю над цим, і назва просто буде каналу, і все. А вже в часи, коли в мене буде інше житло, я сподіваюсь, то я там буду вже використовувати нормальний бекграунд. Я сподіваюсь на це. Тож, питання до вас. Що більше пасує? Якщо це, важливо. Я думаю, що це важливо, звісно. Скажу одне, що якщо мені вишити цей віртуальний бекграунд, то це розтягується обробка відео довше, тому що це і потужності комп'ютера, хоча, як я вже робив відео розпаковки, у мене є не маленьке, суттєве оновлення, дякуючи моєму доброму знайомому, який мені допоміг, це Mac Mini M4, який справляється набагато краще, ніж старий Mac Mini M1, який теж добре працює, він до сих пір добре працює. Я віддав його своїй доньці. Вона теж творча дуже в цьому, взагалі творча. То довше обробляється, ніж просто з природнім бекграундом і все інше. Але таке, це вже технічні питання. Головне, щоб це було до смаку вам, глядачам. Мені до смаку одне, вам до смаку може бути інше. Як кажуть, можемо компроміс піти. Тобто, якийсь компроміс знайти, я сподіваюся. Отже так. Тобто, про умови я вам чесно, як на духу, все розповів. Це щодо умов. А тепер перейду до єдиного питання, яке мені наш підписник один задав. Отже, питання звучить так. Чи плануєте робити відео на політичні теми і які у вас політичні погляди та вподобання? Питання, звісно, нелегке. На політичні теми,
чисто на політичні теми, я не буду робити, скоріше за все, відео. Чому? Тому що я не є, я б сказав, експертом. До речі, слово експерт я не люблю. Експерт – це людина, яка все своє життя займається виключно якимсь питанням, і вона вже це питання настільки вивчила, тобто цю проблему, що вона дійсно може бути експертом. А ті, як би сказати, купа політичних експертів, які зараз в Ютубі, коли вони кажуть «я експерт», там є і інші експерти багато в дужках, отже, на політичні теми я не маю такої компетенції, знаєте, глибокої в проблемах політичного життя. Да, я можу суб'єктивно про свої симпатії їх озвучувати, ці симпатії політичні, критикувати свої суб'єктивні антипатії політичні. Але виступати з якимось експертною думкою в політичних сюжетах і робити на політичну тему сюжети, ні, я цим не буду займатися. Тому що, по-перше, я не дотичний до політики. Да, я під час Революції Гідності і після я був членом партії Демократичний Альянс, Демальянс, але я був більше, я б сказав, пасивним таким членом. Тобто, да, я проявляв певну активність, але я швидко злітав, тому що треба і сім'ю за щось годувати було, треба працювати, і в мене не вистачало енергії, і потім я просто з'їхав з цієї теми. Хоча я політикою завжди цікавився. Хотів сказати, політика зі мною цікавилася. Да, політика цікавиться нами завжди. І я політикою завжди цікавився на своєму суб'єктивному побудовому рівні. Тому що я підтримую думку, якщо ти не цікавишся політикою, то політика рано чи пізно зацікавиться тобою. І це буде дуже неприємно. Тому я взагалі-то політично активна людина. Я цікавлюсь політикою. І мої, я б сказав, не вподобання і не погляди політичні, а міркування можуть багатьом не подобатись. І я б сказав, розфрендився з деякими досить таки публічними людьми, які були в мене в друзях в Фейсбуці. Взагалі в віртуалі, і в житті я з ними не спілкуюсь більше. Тому що на останніх подіях, тобто останніх років, наші погляди щодо української влади розійшлися. Тому я політикою цікавлюся. Я постійно моніторю події. Я цікавлюся політикою в Європі, цікавлюся політикою у світі. І на мою суб'єктивну думку, як це все зав'язано. Я цим цікавлюся. І я свою суб'єктивну думку викладаю, я оприлюднюю її. Я не буду на це робити ніякі сюжети, але друкувати свої думки в Фейсбуці, висловлювати. Я висловлюю і буду висловлювати. Тому що я на це маю, по-перше, право, а по-друге, мені не байдуже це. Мені це не байдуже. І нехай комусь це дуже не подобається, мої погляди щодо діючої влади в Україні, як вона себе веде і вела, і, можливо, буде вести, не дай Боже. І інші і дії, як кажуть, привладних осіб, блогерів, волонтерів, публічних осіб. Я не мовчу в цьому плані. Але політичні сюжети я не буду випускати, тому що в мене немає, знову ж таки, повторюсь, немає такої компетенції. Я не вважаю себе таким достатньо компетентним. Ось так. Я можу відверто сказати, до речі, відійду трошки про відвертість в висловлюванні. На останніх парламентських виборах я був спостерігачем від незалежної громадської організації. Я був в шоці. Я був в шоці від рівня усвідомленості наших громадян. Хоч
кажуть, що український народ мудрий народ. Я не вважаю так. Ми не мудрі. Ми далеко не мудрі. Я теж не мудрий. Не треба, як кажуть, собі вішати корону на голову в плані мудрості і виключності. Ні. Ми далеко не мудрий і далеко не розумний народ. І я це побачив добре дуже на останніх парламентських виборах. Відповідно, я не голосував за діючого президента. Я голосував за Порошенка, да. Хоча до Порошенка купа питань. Дуже багато питань. Незручних і важких питань до нього. Але я розумів, що якщо прийде і прийшла ця людина до влади, доброго для України взагалі нічого не буде. Чому так? Тому що я пам'ятаю цю людину ще, по КВНах в Москві, по його висловах, по всьому пам'ятаю. І я про це говорив, і знайомим своїм перед виборами говорив. Я не мовчав, я висловлювався. Мені певні говорили, да що ти не розумієш? Та це свій чувак з народу, де все буде прекрасно і все таке. Я просто в шоці був з таких людей. Переконувати, я б не то, що переконував, я просто намагався донести бачення своє, тобто логічно донести, що ця людина нічого доброго для України не зробить. Тобто вона не українець по духу, ця людина. Вона совок, реальний совок. Так що так. От ви почули про мої навіть політичні уподобання. Я сподіваюся, вичерпно відповів на питання шановного підписника Гриша Горов. Гриша Горов, там номери ще якісь 1409. У мене він там висвітився. Я сподіваюся, я вичерпно відповів на це питання. Звісно, якщо будуть якісь ще питання, задавайте, можливо, я ще щось запишу далі, потім. Якось так. Про причини мого виїзду з України ви вже знаєте, якщо ви дивилися перший епізод мого циклу «Еміграцію Європи». Там я чітко зазначив, чому я виїхав з України. Якщо сказати так, що чи збираюся повертатися в Україну? Найближчим часом, навіть найближчим часом, найближчі роки ні. Не збираюсь. Можете мене засуджувати, можете злитися, можете мене розуміти, не розуміти. Але це особисто мій вибір. Якось так. Хотів ще розказати, чому я ще не роблю живі стріми. Чому я не роблю живі стріми, чи буду я робити живі стріми. По-перше, як я вже казав, умови. Для живих стрімів, вони не дуже прийнятні. Технічна складова. Інтернет у мене є, але він досить таки повільний, і я думаю, що гарну картинку через цей інтернет я в живому стрімі не передам. Тобто технічна складова впирається в інтернет, тим більше, що в мене модем, він такий. Тобто для інтернету просто є, але щоб там гігабітний потік давати, він не дасть. Тому це обмеження, я поки не можу з-за цього обмеження робити живі стріми. Плюс аудиторія. Якщо набереться аудиторія, тобто підписників, якщо вас стане там 500 плюс, 1000 плюс, 100 тисяч плюс, тоді будемо дивитися вже, і тоді, я думаю, будуть можливості для живих стрімів. Тоді будемо вже зовсім на іншому рівні, і будуть живі стріми тоді. Тоді я нікуди не дінуся від них.
тоді я буду змушений робити їх, ці живі стріми. Ну, все, як кажуть, впирається в можливості і в масштабування. Тому що, тим більше, що якщо буде вже велика аудиторія, ну, я думаю, що вона буде все-таки. А може і не буде, не знаю. Може, контрлайків наставлять там, все таке, і не буде розширюватися. А може буде розширюватись. Тому що я ж сказав, що в першу чергу це відеоархів. Може буде він комусь цікавий, будемо. То я ж кажу, що якщо аудиторія розшириться, то я думаю про живі стріми. І тоді, може, і обстановка зміниться, у мене буде час, тому що для живого стріму треба планувати це. І поки мені не вдається так, ну, не то, що не вдається, поки я не можу планувати. Планувати записи, тобто планувати редагування, це без проблем. Ну, от редагування відео по сценарію, це без проблем, це я роблю. Але з живим стрімом, да, там є певні нюанси. Якось так. Ну, я сказав, так, про тайм-менеджмент я сказав, да. Звісно, пов'язане з цим питання зразу про команду. Я зараз роблю все виключно сам. Тобто сценарії, все, теми, підготовка, запис, редагування, все роблю сам, виключно сам. Ну, по-перше, мені немає сенсу зараз наймати людину, того ж самого едітора, тобто монтажера, тому що не все так складно, я сам роблю, в принципі, і я людині не зможу платити. А на волонтерських засадах теж це не піде, тому що я вважаю, що будь-яка праця має бути оплачена. Безперечно. Тому це ще один із принципів, чому я не займаюся волонтерством. Якби не займаюся волонтерством, тому що я знаю, що волонтери заробляють на цьому. І нехай вони не кричать, не б'ють себе п'ятками в груди, там в спину п'ятками не б'ють, що вони такі всі безсеребренники і вони заробляють. Не напряму на ваших донатах, але заробляють непогано на цьому. Так що волонтерство теж оплачується. Тому я не вірю, це моя особиста суб'єктивна думка, я не вірю в велике таке високопарне слово волонтерство. Завжди є вигода, завжди йде оплата. Не грошима, іншим. Тобто статусом, можливостями, бартером, рейтингом, чим завгодно. Отже, поки команда моя не розширяється, я ж скажу, воно все взаємопов'язано. Коли аудиторія мого каналу, якщо зросте, звісно, знайдуться люди для того, щоб допомагати і робити цей канал далі. Все взаємопов'язано. Про теми сюжетів. Я вже говорив на початку про теми сюжетів. Все, що пов'язано з моїм життям було, в моєму житті. Можливо, про мої роботи, як я працював, ким я працював, про музику, мій шлях в музику, до речі, в шоу-бізнес, як я потрапляв в шоу-бізнес, як я працював в кіновиробництво, серіальне. Розкажу, я думаю, що це цікаво буде. Головне це все зібрати красиво, сформувати, зробити такі серії, щоб було цікаво. Матеріал у мене є на це. Тож, я думаю, що на ці теми буду робити. На суспільні теми, не на політичні, на суспільні теми. Те, що для мене дотично. Тобто, буду робити на теми, які мені цікаві. Цікаві в першу чергу. Звісно, якщо це буде якась буде пропозиція від моєї аудиторії, вона буде мені співзвучна, то, звісно, я тільки за. Я зроблю і на ці теми сюжети, тобто свою думку суб'єктивну висловлю.
Про критику ще хочу сказати. Як я ставлюсь до критики? Знаєте, раніше я ставився до критики дуже так агресивно. Коли я був молодший, я сам по собі людина імпульсивна, досить таки, в юності був і в молодості. Хоча я сам зараз не старіше, ще себе вважаю не старою людиною. Але до критики я ставився дуже нетерпимо. А потім життя трошки, як кажуть, мене навчило. Ситуації, обставини. Зараз я до критики ставлюся рівно взагалі. Критикуйте, не критикуйте. Тому що критика, до речі, вона спонукає мене теж розвиватись. Без критики не буде прогресу теж. Але є різна критика. Є критика об'єктивна. Дійсно, є за що критикувати. А є просто обсирання. Просто обсирають людину, от і все. Я сподіваюся, в своїх випусках я нікого не обсирав, ні людей, ні країни. Я просто намагався висловити свої суб'єктивні погляди на ситуації, на все. Тобто, до критичного такого, критичне, може було, там були якісь висловлення критичні, але до обсирання я не опускався. Мені здається, так. До обсирання я ставлюся як? Не то, що реагую там, бурхливо реагую, просто не звертаю увагу, де все. Якщо там іде вже таке, знаєте, системне обсирання, там, типу як трольних, я просто цю людину видаляю і все. Я з нею не хочу контактувати, блокую і все. Якщо це об'єктивна критика, якщо це по-діловому, якщо це показують мені, що я не правий, надають мені факти і критикують за те, що я досить таки упереджено щось сприймаю або коментую щось упереджено. Я з певним таким супротивом в собі, але я це приймаю. Як кажуть, проходжу ці стадії усвідомлення, там, прийняття. І я нормально ставлюся до критики. Так що критикуйте, пишіть, критикуйте, об'єктивно критикуйте. Пишіть, що не подобається. Пишіть, що подобається. Ставте лайки, ставте дизлайки, тобто, як хочете. Тобто, виражайте свої емоції, виражайте свої побажання, виражайте свої думки. Обмін думками нас робить тільки кращими. Люди, які не спілкуються, люди, які не обмінюються думками, вони деградують, вони не розвиваються. Я зараз не про цей успішний успіх. До речі, успішний успіх. Я планую розказати, зробити історію теж про... Зроблю спойлер. Я планую зробити випуски про мій досвід в MLM-бізнесі. І там буде про успішний успіх. Це спойлер. Я ще не знаю, коли це буде, але це буде точно. Так що я кажу зараз про розвиток, не про успішний успіх, там не про ці всі книжки. Роберта Кійосакі, всіх на слуху. Там про успішний успіх, там не як про саморозвиток, там більше саме про успішний успіх. Потім, хто там ще? Позабував. Уявляєте, така наш, такий, я б сказав, прикол із мозком з нашим, коли нам треба щось для нас, на нашу думку, важливе згадати, ми це забуваємо. Я це забуваю. І зараз не згадаю авторів цих книжок про саморозвиток, про саморозвиток і про успішний успіх. До речі, я зараз не то, щоб регулярно, а по вечорах, перед сном,
читаю Дао Де Цзин, Лао Цзи, перечитую. Я одного разу прочитав його книжку, тобто зробив для себе закладки, довго не повертався до неї. І зараз я перечитую його вирази. Тож це не вчення, це просто як філософія життя. Це китайський древній філософ, який ще був до Конфуція. Тобто його філософія – це філософія недіяння. Тобто докладати мінімум зусиль і докладати, якби, фактично дія в недіянні, можна так сказати. Якщо хтось цікавиться, є на Ютубі є аудіо в форматі, я так розумію, Лао Цзи викладено. Є книжки в електронному вигляді Лао Цзи, зараз перекладені українською. Так, перекладені українською. Отже, зараз я так перечитую його думки. Це цікаво. Це співзвучно, мені співзвучно. Якось так. Ну, і ще питання таке от може виникнути. З чого я живу? Соціальна допомога. Раз в місяць 40 євро. Продукти дають. Тобто не готові продукти, не готові страви, дають продукти. Там м'ясо, молоко, молочка, фрукти, овочі. Ну, все є. Тобто крупи, щоб готувати. Я б сказав так, підробіток ситуативний може бути. І плюс я надаю послуги по роботі зі звуком. Тобто я співпрацюю ще з України, з людиною, і роблю редагування, аудіоредагування і мастеринг аудіокнижок. Тобто це так теж невеличкий підробіток. Ну, плюс пенсія. У мене пенсія по інвалідності, яку я перераховую своїй доньці в якості аліментів. Тобто я фактично з неї нічого не маю. Отримав, віддав. Все. Пенсія, ні для кого не секрет, яка зараз мінімальна по інвалідності в Україні. Це 2360 гривень, здається. Да. Все. Всього живу. З YouTube-каналу я не маю доходу. Буду мати дохід, обов'язково з вами поділюсь цією новиною, який дохід він є. Зараз немає доходу. Спонсорів я не маю для YouTube-каналу. Ну, звісно, то, що мені мій старий знайомий допоміг з придбанням комп'ютера, це виключення, як би сказав. А так, спонсорства в мене немає, якби підтримки такої немає. Тобто все роблю за свій рахунок, витрачаю свій час, свою енергію, свої кошти. Якось так. Так, отже, уже 40 з лишнім хвилин я з вами тут розмовляю, тобто вам розказую сам з собою, з вами, кому цікаво буде це послухати. Не редаговане взагалі, без редагування буде. Усі ці паузи, всі ті заговорювання, все це буде в цьому відео. Нічого вирізати не буду. Отже, я вважаю, що і так затягнув вже по часу. На мою думку, треба закруглятися вже, цей випуск закінчувати. Я вам дякую за увагу. Я вам величезне дякую, якщо ви додивилися до цього моменту прямо. Я взагалі вам дякую за це. Звісно, дякую за ваші лайки, дизлайки. Дуже буду вдячний вам і дякую вам за коментарі. Не соромтесь, пишіть коментарі. Пишіть, що вас накипіло, що вам не подобається. Пишіть все, що подобається. Все пишіть. Отже, я вам дуже величезно вдячний вам за увагу, за перегляд, за підписку. І до зустрічі. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі.